Є. Надо, щоб когось він був на телефоні моніторить. Так, в мене на другому екрані сестра сидить. Оце, он. Тепер є. Ти включив на телефоні стрім? Ви два дебіли, Мгм. Тому що ми не йдемо Ну, з телефона буду дивитися. Якщо буде якісь донати, так. Ого, нема. Ну, Дивіться. Раз. Що, ребят? Ти хочеш? М? Що? Окей. Що? Так. О, все добре. О. Дом на хочете рівний дом і ти зробиш. Ну, ти вже за дом думаєш? Це на бренді зараз виставка. М? Опа, па. А, тут уже лутан. Угу. А що ти там знайшов? Понял? Такі угловички.
Це плагін називається. Що такого? Ну, не знаю. Бо він мене наушник. Ти що? Повинен? По-моєму, вона називається «Лайф». Вона М? виходить з дому, Що ти там набігав? але Ага. А ні. Я карту складу. Карту клада? да. Окей. Так. Що ти там зробила? Ладно. А, да, бери. Ну, є ж. Давай. Так. Нечесно, в креативі він може Ні, кидати. не креативі. Не треба тут. А що не поняла. Ну, бо є тут така штука. Лайва. А ваш? Ще не поняла. А хай собі использує, що я йому. Ти що, і це? А? Не ладно. Нормально місцями. Отак. На друг- Що ти зробив? Я це не робила. Ну, ти комп'ютера виключила. Ні, чудесно. Нажимай, там кнопочка є. Яка? Я нажала на эту кнопку. Проверьте подключение. Как, блядь? Кабеля? Юбіля? Курсились. А ты не веришь? Без мяча, блядь. Включається, он жди. Запустите. О. Є, да, знайшов? Я. О, я тебе одну железо скажу. О, дай. Давай не спать. Правда. Що більше нічого. А, нижче є яка.
знаю. Температура. Мовчала би ти, Кіра, мовчала. Тебе ж чути на стрімі? Я тебе, наверное, Не хочеться. що? Я подумала. Може я дам світі, будемо гуляти на світі. А без дела ржавее. Ну, это же не без дела, что броню. Проверить не да, может он хороший. Классно. Попала броня. Там где клюми, ночной волной, о любви с тобой. А любовь стороной шла, а любовь как сон. О, ночью прошла, очень знаю, что случилось так, но то всегда вчера, что сейчас. Ладно, тоже не хватает бронь. Ого, Ого, як скільки я аксолотлей знайшов, ёлки-палки. Степ ко мне, скільки аксолотлей. 2, 4, 5 аксолотлей. Тема козырек опыта. Коли ще на починку, виручаю. Щас. Угу.
Навряд ли. Але може і є. Я не знаю. В меди не делается? А ты медь переплавил? Странно. Я зараз здохну. Я здох. І я до тебе питаю. Ти не тут не робиш? А ну дай на мені. В натурі. Тобі не сниматься. Ничего не делается. Ага. А там наша что сохранилась? Мало, да. По-моему, ну, типа, мы не выходили. Є? Я ж кажу, я в тебе не сомневаюсь. Так. Так, я... Ой, але я находжу. Отправлюся на поиски. Ну, треба... У нас м? Не, ну капец. Я ж не нашел возможности. Чурбан. Чурбан ты. Край случайно. Врешь спокойно. О, берешь и делаешь. Як нова почта. Дивись. Береш верстака, заходиш. Береш булыжника. Ти ж- Він нема у вас і печки? Ну то що вам мешає сделать кирку? А що не писати? Ти чурка. Не понимаю сюда. Да. Ладно, пофиг. Давай. Так, тепер ми Плаваем. з дерева. Типу, такого цвіта.
Ха-ха-ха. Ура! Где найдем? Это так неправильно. Там надо нас, может быть, там, Надо платить первое времени. у меня там такой участок. А может ночь, не торопись, сначала повтори, и все сначала повтори, о, как мне быть. А не хочу тебя терять, не хочу так, вот, короче, может это. Там, так, ну где? Иди по воде. Что, если можно выделить? Не знаю, нет. Так, нам надо Раскопки. ага. Ага. Может, не. Ну, о, паука. Око паука. Ну, что вам надо? Покупка. А что делить, когда он Максим подсказывает мне? Я точно не помню. Нет, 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 А? нет. А я сундук шукаю с тем складом. Ось наш. Ой, нет, тихо, ну,
кроме булыжника надо. И то. После туда. Інтересно. После можно Чуєш, досі ні одного цього. Безполезно. Мабуть. легко быстро. О, я на вже Як його приручити? Ти до мене тепнешся? Опа. Время ожидания. Кого? Просто Ага. лестница, серый, Де? серый, короче, серия. Факелы и бегом за вами, солнышко. Не. Вот шахта, ровно там, да. Пустая шахта, ты. І що? Ну, ладно, Коротше, вирубаю стрім і нічого не